Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 20 липня. Проживаю я на півдні Вінниччини і в моєму садочкові почала дозрівати груша сорту бера рання Мораттіні. От ми почали обривати, складати. Такі от гарної форми грушки. Проблема даного сорту, що треба обривати його, не давати повністю визріти. Тільки трошки змінює колір із зеленого, темно-зеленого на чуть-чуть світліший. Я починаю даний сорт обривати, бо тоді вона стає от маленька грушка, спробую показати, кашеподібна. От така, наче стегленька така, все одно там їсти нема, що от таке. Тому даний сорт я стараюсь обривати трошки раніше, і щоб він полежав 2-3 дні. Тоді він влежується і можна продати. Такі гарні грушки. На базарі гарно їх розбирають. Пройшли 3 доби, як обірвав я дані груші. Стали вони з таким насиченим, таку видно, світлішим відтінком. Більше, довше, верніше, вони зберігатись не будуть. Вони відразу почнуть із середини портитись. Це проблема даного сорту. Всі я груші продав. Там осталося ще трошки один раз обірвати. На ринку дані груші продавав 40 гривень за кілограм. Де сонечко світило, попадало з усіх сторін, воно має таке забарвлення з усіх сторін. А де з одної сторони, то тільки з одної сторони. Зараз важу, яка вага. Отакі були це. Середня вага 232 грама, 250 грам, і деякі груші були з такою вагою 330 грам. Дуже привабливий вигляд, дуже привабливий. Зараз розріжу, скажу, які на смак. Такий вигляд мають в розрізі, і в цьому місці відразу починає темніти, жовтіти, і все відгниває хвостик і падає з груші. Не можна їх довго зберігати, ці груші, ні на дереві, ні обірваними. Це проблема даного сорту. Соку тут достатньо. Соковита груша. Мякоть дуже щільна. Дуже щільна, але я кажу, як починає переспівати, відразу портиться. Аромат дуже насичений, грушевий. Шкірочка тонесечка. Смакота, що сказати. Солодка груша. Я даним сортом дуже задоволений. Самі перші, які продаються на базарі, які достигають. Ні в кого ще подібного нічого немає. Даний сорт я привив як бера рання Мораттіні. Можливо, навіть це і не французький сорт. Я не знаю, що це за сорт груші. Але дуже приємна, смачна і сама перша. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді.
Бажаю всім своїм підписникам того самого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.